В ефірі студії «Репортер». Мене звати Василь Базавлук. Сьогодні до нашої студії завітала відповідальний секретар приймальної комісії Міжнародного гуманітарного університету Юлія Шрапановська. Вітаю вас. Вітаю. Сьогодні будемо говорити про вступну кампанію 2021 року, її особливості, можливо, її якісь певні тренди, чим вона взагалі буде відрізнятися від вступної кампанії минулого року. Цьогоріч дійсно вступна кампанія 2021 має свої інновації, як і кожного року. Але перш за все ж хотілося б зазначити основні інновації для абітурієнтів та батьків, які будуть вступати до вишів цього року. Хотілося б зазначити, на Міжнародному гуманітарному університеті діє штаб абітурієнта 2021. Це започатковано президентом Міжнародного гуманітарного університету академіком Сергієм Васильовичем Ківаловим, який вже діє більше вже 18 років нашому університеті, університету цього року виповнилось. Та також, що в цьому штабі? Кожен абітурієнт та батьки мають змогу отримати всі консультації щодо вступу та вступної кампанії 2021. Давайте, перш за все ж, хотілося б зазначити, що цього року всі випускники 11 класів обов'язково державну підсумкову атестацію складають не тільки з української мови, або українську мову та література, та й математика. І також в Міжнародному гуманітарному університеті дуже багато напрямків, хотілося б наголосити, що діє 5 у нас структурних підрозділів та коледж, це як відокремлений структурний підрозділ, де є багато дуже спеціальностей, де різні предмети зовнішнього незалежного оцінювання, які необхідно скласти для того, щоб вступити на рівень вищої освіти бакалавр або магістр на основі повної загальної середньої освіти. Математика, вона буде приблизно на всіх спеціальностях обов'язково, але ж в Міжнародному гуманітарному університету є такі спеціальності, де математика не буде другим обов'язковим предметом. Тобто це буде вже на вибір предмет. Також новацію я більш далі вам вже розповім, які предмети, на яку спеціальність необхідно скласти, тому що багато структурних підрозділів та багато спеціальностей. Третій предмет – це, як правило, 6 предметів на вибір. Так як в Міжнародному гуманітарному університеті не бюджетні конкурсні пропозиції, тобто ми маємо право надати можливість абітурієнту на вибір з таких предметів, це будь-який загальноосвітній предмет. Вступні іспити складають тільки ті випускники, які мають таку можливість, тобто ті люди, які звільнені від зовнішнього незалежного оцінювання, це випускники після 11 класу, всі інші складають зовнішнє незалежне оцінювання. Але ж є також такі спеціальності, де творчі спеціальності, де необхідно лише 2 сертифікати ЗНО. Вступна кампанія 2021, вона також має вже не новація, це не новація, коли ми подаємо заяву електронну, але новація для випускників коледжів та училищ, які мають диплом молодшого спеціаліста, вони подають заяву в електронному вигляді. Тобто цьогоріч цю новацію ввели. Також випускники коледжів необхідно надати 2 сертифікати ЗНО, щоб вступити на старші курси. Тобто українська мова або українська мова та література. І другий предмет – це на вибір з будь-якого предмету. Тобто також це інновація. Всі випускники, які бакалаври, вони вступають за результатами єдиного вступного іспиту, та цього року не залишилось вже спеціальності, де є така можливість, щоб вступити без єдиного вступного іспиту з іноземної мови. Також хотілося б зазначити на більш коротші сроки подачі електронних заяв для спеціальностей, які творчі. Тобто це дизайн, правоохоронна діяльність, аудіовізуальне мистецтво та виробництво. Це в Міжнародному гуманітарному університеті. Ці спеціальності, де проходять творчий конкурс, вони подають заяву на денну форму навчання з 14 липня по 16 липня. Тобто дуже мало часу подати електронну заяву. Що необхідно, щоб подати електронні заяви? Тобто необхідні документи. Але ж, як і для кожного абітурієнта та батьків, виникають ряд труднощів, як це подати. Тому приймальна комісія Міжнародного гуманітарного університету надає кваліфікаційну допомогу щодо
щодо того, як створити електронний кабінет, тому що вже це все знають, але ж як це зробити? Тобто питання дуже багато виникають, як сервісного характеру, так і як це правильно. Тому що всі хвилюються, абітурієнти, вони перш за все, вони хвилюються, та як і батьки. Батьки, мабуть, ми впевнені, більше хвилюються. І щоб бути впевненими, краще прийти до приймальної комісії та подати разом з нами, з представником, і подати заяву та документи. Також хотілося б ще залишити на такому питанні, і я, що вступна кампанія 2021, вона як має такі короткі сроки на денну форму навчання, але Міжнародний гуманітарний університет надає можливість абітурієнтам подати заяву на заочну форму навчання і вступна кампанія до 30 листопада. Тобто не багато вишів можуть надати таку можливість абітурієнтів. Тобто ми маємо таку можливість подати, щоб абітурієнти подали заяви. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про підготовче відділення Міжнародного гуманітарного університету та куди повинні звернутися абітурієнти за цією допомогою. Дійсно, підготовче відділення Міжнародного гуманітарного університету – це вже дуже давно воно діє та надає допомогу, а також не тільки допомогу, а ще й додаткові бали для абітурієнтів, які вступають на ту чи іншу спеціальність Міжнародного гуманітарного університету. Це також для абітурієнта є більше шанс, що його конкурсний бал він буде вищий, ніж якщо б він не ходив на підготовчі курси. Та також це як незалежно, да, коли ти готуєшся з викладачами університету до складання зовнішнього незалежного оцінювання. Для того, щоб зареєструватися на підготовчі курси у Міжнародному гуманітарному університеті, є відділення, тобто при приймальній комісії абітурієнт або батьки приходять, надають документи, це копії свого свідоцтва про народження або копію паспорту, фотокарту, також пише заяву та реєструється на ті предмети, які хоче підготуватися. Як правило, це українська мова та література, це обов'язкова математика, іноземна мова, біологія, хімія, географія, історія України, фізика або хімія. І підготовче відділення, воно більше шансів дає абітурієнтів набрати більше балів. Підготовчі курси вони проходять на вихідних, тобто субота-неділя, в університеті, тобто абітурієнт в малокомплектних групах, де приділяється увага кожному абітурієнту. Розкажіть, будь ласка, про матеріально-технічну базу Міжнародного гуманітарного університету, в яких умовах будуть навчатися майбутні зараз абітурієнти? Матеріально-технічна база – це не секрет. Матеріально-технічна база Міжнародного гуманітарного університету та коледжі, вона є однією з найкращих в нашому місті та в країні, тому що президент Міжнародного гуманітарного університету, академік Сергій Васильович Ківалов, він особисто пильнує за кожною аудиторією, тобто як вся це і студентські середовище, і буфет, столові, спортивні майданчики. Тобто матеріально-технічна база, вона є на сьогодні, вона є першим. Тому що коли абітурієнти, батьки заходять, вони куди заходять? Вони заходять до будівлі, так? І коли вони бачать сучасну матеріально-технічну базу, вони бачать, де їх діти будуть навчатися, і що це чисті, комфортні аудиторії, теплі, це дуже головне на сьогодні, коли вони є оснащені комп'ютерними технологіями. Тобто це є, коли у нас дві стоматологічні клініки, поліклініки, своя університетська клініка, коли це у нас буде відкриття кінозалу. Тобто це для того, щоб студент він навчався, мало ще вступити, да, повинні ще й навички отримувати студенти, тому що вишів дуже багато, але ж як будуть навчатися, це дуже головне. І ми не будемо розказувати, як гарно. Ми запрошуємо наших абітурієнтів та студентів до нашого університету, ми з радістю покажемо
проведемо індивідуальну екскурсію в університеті, бо у нас є декілька, тому що медичний інститут – це окреме, де поліклініки, будівля, і тобто де може абітурієнт, батьки дізнатися, як, в яких умовах буде навчатися абітурієнти, їх діти та студенти вже. За якими напрямками готують спеціалістів в Міжнародному гуманітарному університеті та на які спеціальності потрібен творчий конкурс? В Міжнародному гуманітарному університеті, як і зазначалося, діє 5 структурних підрозділів і окремий коледж. Перший структурний підрозділ, який я би хотіла приділити увагу, це медичний інститут. Є такі спеціальності, як стоматологія, фармація, медицина, фізична терапія, ерготерапія, медсестринство, технології медично-лікувальної діагностики. Хотілося б зазначити більше на вступну кампанію для медиків, тому що новації вступної кампанії медицина та стоматологія цього року конкурсний бал трошки змінився. Ми вже привикли, що другий та третій конкурсний предмет – це 150 балів, але цьогоріч є така інновація, що 175 балів – це конкурсний бал за 3 предметів. І обов'язково є математика, не біологія, математика. Тобто українська мова, підкреслюю, для цих спеціальностей, всіх медичних спеціальностей, які я перерахувала, українська мова є обов'язковим тестом, без літератури. Другий іспит – це математика. Третій – це біологія, хімія або фізика. Стоматологія та медицина – це 175 балів середній бал. Враховуючи середній бал атестату, враховуючи курси, мотиваційний лист абітурієнта, який він пише, зарані подає. Тобто так формується конкурсний бал і може подати заяву. Для всіх інших спеціальностей – медсестринство, фізична терапія, технологія медично-лікувальної діагностики – конкурсний бал він становить, та фармація – бакалавр, підкреслюю, 100 балів – це прохідні бали. А фармація – магістр, тобто абітурієнт вступає і стає студентом на 5 років. Він може навчатися 5 років років на фармації, отримує диплом фармацевта-провізора і конкурсний бал становить 130 балів. А на бакалавра фармація від 100 балів. Тобто, якщо студент мріє обрати медичний напрямок, бо там балів трошки не вистачило, ви приходите до приймальної комісії, ми вам надамо, ми подивимося ваші бали та вам надамо декілька пропозицій, як краще це зробити. Другий інститут, дуже багато спеціальностей, це інститут права, економіки та міжнародних відносин. Це право, міжнародне право, правоохоронна діяльність. Економіка, міжнародні економічні відносини, готельно-ресторанна справа, а також спеціальність комп'ютерна інженерія IT-технології, спеціальність у нас є така, як облік та податкування, підприємництво, торгівля та біржова діяльність, менеджмент. Всі ці спеціальності, які дуже популярні та мають широкий попит серед абітурієнтів та студентів і батьків, для цих спеціальностей всіх також предмети, які є, українська мова та література. Другий предмет є, наприклад, це менеджмент, економіка, міжнародні економічні відносини, підприємництво, торгівля та біржова діяльність, публічне управління та адміністрування. Це на цій облік та податкування. На цій спеціальності другий предмет – це математика. А третій – це, як я і казала, 6 предметів на вибір. Тобто це історія, іноземна, географія, біологія, хімія або фізика. Тобто будь-який предмет може абітурієнт обрати. Але ж є такі предмети, як я вже зазначала, що є такі спеціальності, де математика не є обов'язковим. Готельно-ресторанна справа, другий предмет обов'язковим є іноземна мова, а третій вже може бути математика, історія, біологія, хімія, фізика, географія, тобто будь-який. Конкурсний бал для спеціальності «Право та міжнародне право». Як і в минулому році, для спеціальності «Право та міжнародне право»
Конкурсний бал становить 140 балів, враховуючи також середні бали атестату та також курси. Предмети – українська мова та література, другий – історія України або математика, або іноземна мова – це для спеціальності права. Для спеціальності міжнародне право другий предмет є іноземна мова, а третій – вже історія або математика. Міжнародне право – це юрист міжнародних перекладач. Ця спеціальність надає дві кваліфікації після отримання диплома магістра. Тобто в дипломі буде написано магістр зі спеціальності юрист-міжнародник, зі спеціальності міжнародне право, юрист-міжнародник, перекладач, молодший науковий співробітник. Також і міжнародні економічні відносини. Економіст-міжнародник, перекладач, молодший науковий співробітник. Для спеціальності міжнародні економічні відносини та публічне управління також 140 конкурсний бал становить. Всі інші спеціальності – це від 100 балів. Комп'ютерна інженерія – це спеціальність технічна, українська мова без літератури, і друга математика, і третій – будь-який на вибір. Також є у нас творча спеціальність в Інституті права економіки та міжнародних відносин – це правоохоронна діяльність, де необхідно всього 2 сертифікати ЗНО. Це також для абітурієнтів є можливість обрати таку професію, українська мова та література та історія України. У нас складають творчий конкурс. Це фізичні здібності та також тест по праву. Всі програми творчих іспитів, вони є на сайті Міжнародного гуманітарного університету, де кожен абітурієнт має право ознайомитися з цією програмою і як підготуватися до цього конкурсу. Також, як я вже і казала, індивідуальна консультація, ми все розповімо. Творчий факультет – це факультет мистецтва та дизайну. Це спеціальність аудіовізуальне мистецтво та виробництво. Декілька напрямків – це кіно, телеведучий. Ми набираємо акторів, ми набираємо вокал, тобто актор театру, мюзиклу, українська мова та література. Другий предмет на аудіовізуальне мистецтво та виробництво – це історія України або фізика. І третій – це вже в нас йде творчий конкурс. Все залежить від напрямку. Тобто, якщо це актор, тобто це один творчий конкурс. Якщо це співак, вокал, якщо це телеведучий, це ораторське мистецтво, якщо це режисер, це інший творчий конкурс. І спеціальність дизайн, графічний дизайн – це спеціалізація, це українська мова. І новацією цього року, що спеціальність дизайн, обов'язковий предмет – це математика замість історії України. Українська мова та література, математика і творчий конкурс – це малюнок, живопис та композиція. Вони складають його у нас. Факультет лінгвістики та перекладу. Цей факультет, він особливий, тому що тут вивчають мови. Ми знаємо, що хто вивчає мови, то володіє світом, хто знає багато мов. У нас є філологія перша, де є перша – англійська, німецька, французька та китайська мова. На цей факультет, цю спеціальність необхідно такі предмети, як українська мова та література, це іноземна мова будь-яка, тобто англійська, німецька, французька, іспанська, і другий предмет – це на вибір з 6. І у нас є ще, у нас також є коледж Міжнародного гуманітарного університету, де готують фахових молодших бакалаврів, та є вступ після 11-го, якщо хтось не склав ЗНО, або є один сертифікат ЗНО, або зовсім його немає ЗНО, може вступити на другий курс коледжу, і після коледжу може вступити одразу на третій курс Міжнародного гуманітарного університету. І у нас є ще такий рівень вищої освіти, як молодший бакалавр. Молодший бакалавр, він започаткований нещодавно, були зміни у законі про вищу освіту, це за спеціальністю міжнародне право, де необхідно 2 сертифікати ЗНО, але також 140 балів, але українська мова та література і на будь-який на вибір. Всі ці предмети є на нашому сайті, тому що дуже багато інформації для кожного абітурієнта, батьків, вони дуже плутаються. І зараз, 1 лютого, починається реєстрація на зовнішній
зовнішнє незалежне оцінювання. І хотілося б зазначити, щоб от ця інформація, вона дуже б корисна була б для абітурієнтів та батьків. Зайдіть на сайти закладу освіти, закладу вищої освіти, подивіться, які предмети необхідно обрати для тої чи іншої спеціальності. Тому що цього року ми маємо право подати на небюджетні, тобто на контракт, всього 30 заяв. 30, тобто як було в минулому році, це не обмежена кількість, а цього року 30. І тобто це вже також є обмеження для наших абітурієнтів. Тому дуже важливо правильно обрати сертифікати ЗНО. Ми радимо обирати не 3, ми радимо обирати 4 або 5 для того, щоб було більше шансів набрати десь по тому чи іншому предмету більше балів і де абітурієнт потім зможе обирати. Краще, коли абітурієнт буде обирати, а не коли буде дуже обмежений вибір. Хотілося б ще також зазначити, що реєстрація на ЗНО, вона відбувається у школах, тому, будь ласка, звертайтеся до приймальної комісії, ми вас проконсультуємо, на які предмети краще зареєструватися, якщо ви не знайдете це на сайті, але це є на сайті в розділі абітурієнту. Дякую. Наступне дуже важливе питання – це як відбувається навчання в Міжнародному гуманітарному університеті в період COVID-19 та як керівництво вишу піклується про здоров'я своїх студентів? Ми не були готові, да, як і всі ми, що в 2020 році будуть такі неприємні для нас. Це карантин та COVID-19, захворювання, яке коснулося кожної родини, кожного абсолютно. Але ж Міжнародний гуманітарний університет є інноваційним закладом вищої освіти. І для нас не було ніяких проблем перейти на дистанційні форми навчання. Дистанційні форми навчання відбувалися, ми вже балакали з вами про те, що дуже багато спеціальностей, незалежно від того, це творчі спеціальності, чи будь це медицина, або це стоматологія, або це лінгвістика, ми не знайшли вихід, як надавати навчання та надавати освітні послуги нашим студентам через систему Zoom, через всі засоби зв'язку, інтернет-зв'язку, і проводили наукові конференції. Коли вже у нас це було, як коли вже був такі повні обмеження, це було навесні, але восени у нас була змішана форма навчання, тобто там лекції проходили в системі дистанційному, але практичні були в очному режимі навчання. Для нас не проблема перейти на дистанційну форму навчання, не було і не стане, тому що це сьогодення, і ми піклуємося за кожного нашого абітурієнта та батьків для того, щоб вони були здорові. Але ж освітні послуги треба надавати, і ми цілком з цією завдачею ми справляємося. Також перед вибором вишу абітурієнти дійсно цікавляться тим, які культурні, спортивні заходи влаштовує університет задля духовного та спортивного розвитку студента. Звісно. Коли ж абітурієнт обирає, його цікавить також, чим він ще буде займатися, окрім навчання. Тому що всесторонній розвиток для кожного студента є дуже вагомий внесок вносить у розвиток особистості. І хотілося б зазначити, що студентське самоврядування Міжнародного гуманітарного університету та первинна профспілкова організація студентів, вона дуже займає важливу роль серед студентів, та вона не просто на паперах, але дійсно для студентів проводяться ряд заходів, це як культурні, так наукові, так і спортивні. Ми все для цього маємо і матеріально-технічну базу, ідеї, тому що це ідеї, бажання та матеріально-технічна база, все це є в Міжнародному гуманітарному університеті. Для того, щоб не казати дуже багато, ви можете зайти на наші батьки, можуть зайти в наші соціальні мережі і побачити наші фотозвіти, відеозвіти наших всіх змаганнях. Це і суботники, і спортивні заходи, волейбол, футбол, і це на різних рівнях, не також університетські, але й багато у нас студентів, які займають призові місця і в міжнародній арені, і світовій, і в країні, і обласних, і також і олімпіади, приймаємо участь у
у різноманітних, це наукових гуртках, це круглі столи, тому що кожний студент знайде себе в Міжнародному гуманітарному університеті. Для кожного ми знайдемо ключик, тому що це дуже важливо. Одна, кожний студент, він є індивідуальним, тому ми для цього і працюємо, і як от студентське самоврядування та профком студентів, він працює. В кожній групі є така людина для того, щоб було правильно, да? Менеджмент цього організації, цих заходів, є людина, яка цим займається. Староста – це староста, але є ще профгрупор групи, який займається культурним розвитком, який збирає студентів, який проводить, який має ідеї, і це дуже важлива така людина. І ми знаходимо, завжди знаходимо таку людину, і студентам дуже це подобається, тому що керівництво, воно може чути і чує нас. Це починаючи з президента нашого університету, куратор, директор, будь-який викладач нашого університету, ректор, всі слухають студентів, тому що ми вважаємо, що студент, він головний, і це дуже важливо. Тому ви можете цю інформацію також почути з уст наших студентів, і відгуки різні. Ми запрошуємо вас в Міжнародний гуманітарний університет. Зараз у вас є можливість звернутися до майбутніх абітурієнтів онлайн та запросити їх на найближчі дні відкритих дверей, які будуть у університеті, офлайн чи, може, онлайн. Ми запрошуємо Міжнародний гуманітарний університет, перш за все, ми запрошуємо вас до приймальної комісії, для того, щоб ви отримали персональну консультацію, тому що це дуже важливо, у кожного своя ситуація. Онлайн день відкритих дверей, він відбувається, відбувся у нас у грудні місяці, але ми плануємо ще у лютому місяці, і кожен факультет окремо проводить свої дні відкритих дверей. Якщо будуть така можливість, ми проведемо офлайн день відкритих дверей, де обов'язково всі соціальні мережі та офіційний сайт університету було це оголошення щодо цього заходу, але дні відкритих дверей вони регулярно, тому ми дуже відкриті до цього. І якщо абітурієнти та батьки приїжджають з інакогородніх міст, ми проводимо також індивідуальні екскурсії. Дякую вам, пані Юлія, за такий конструктивний діалог. Нагадую, що у студії репортеру була відповідальний секретар приймальної комісії Міжнародного гуманітарного університету Юлія Шарапановська. В студії працював Василь Базавлук. Будьте здорові та залишайтесь на телеканалі «Репортер».